У попередній програмі «Мости духовності» ми розповідали вам про візит на Черкащину Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Цього разу ви почуєте духовне слово очільника церкви, з яким він звертався до людей. Програму «Мости духовності» дивіться на телеканалі «Рось» у четвер 20 жовтня о 18:45 та п'ятницю 21 жовтня о 18:05.